Ми продовжуємо працювати. Наразі наше виробництво виробляє декілька проєктів. Це 20 камірок СО для реконструкції підстанції, також панелі «Щ-90» для новобудов, житловий комплекс. І в даному випадку ви бачите виріб – це одностовбова комплектна трансформаторна підстанція, 160 кВ трансформатор буде, РП 0,4 кВт. Місце під лічильник і розташування обладнання. Це є таким найбільш бюджетним варіантом для приватного сектора, для приватних будинків, просто в монтажі, а також при замовленні найбільш вигідний варіант.